Вітаю вас! Закон про мобілізацію в Україні прийнято! Що ж там хорошого, що ж там поганого? Я зробив відео для спонсорів свого каналу. Ну, що вам сказати? Лаятись можна? А, можна. Так, якщо вас цікаво дійсно, що ж там поміняли, що не поміняли, що хочуть поміняти, тому дивіться відео для спонсорів мого каналу і багато чого знаєте. І не тільки про мобілізацію, про інше також. Але це для спонсорів. Там кнопочка «Спонсорство» є, будь ласка. Ну а для всіх давайте поговоримо про політичну складову закону про мобілізацію. Це саме цікаве. Ну і напевно пам'ятаєте, коли його розглядали, в залі було дуже мало людей. Правильно, тому що нудний він, не цікавий. Ну, дивіться, яка ситуація. Писали його дійсно, як будь-яку політичний документ, багато фахівців сперечались, потім в першому читанні прийняли і сказали, ми його припишемо до другого. Поправок, 4000 поправок, боже, розглядали, щось там повикидали, щось позакидували, щось перекрутили. І в кінці кінців, коли його дійсно в зал, ну, як сказати, почали обговорювати, то було зрозуміло, що воно нікому не цікаве. Уже почались розмови. Треба новий закон про мобілізацію. Правильно, кожен місяць по новому закону про мобілізацію. Ще є та є. В будь-якому випадку проголосували. Знову таки інтрига. Ой, там. Ви, напевно, час від часу чуєте, що там у президента немає депутатів, депутати прозбігались, уже не слухаються. Ні. Все є, все голосують і голосують. Ну, дивіться, майже конституційна більшість проголосувала. Майже, не говорю, що більше. 284 депутати. Надо 226. Так, Порошенко голосував там. Ні, з Тимошенко деякі проголосували. Але так, ой. Розумієте, яка ситуація? Ці всі упригування штанів, оці всі піар, теж там Порошенко робить там час від часу Тимошенко, вони не працюють. Війна. Війна все спише. Тому оці всі піари, напівпіари, розмови, заяви, вони не працюють. Ні, я розумію, звичайно, що Порошенко дуже-дуже хоче, щоб Україна програла цю війну, щоб була капітуляція, вибори. Він його обирають, він починає грабувати ще більше. Цікава інформація. Знаєте, НАЗК є така структура, яка перевіряє декларації. Аж Порошенко ж депутат. Вони перевірили декларацію, говорять, ви знаєте, його статки під час війни, ну мається на увазі за 2022-2023, виросли в 20 разів. Якщо взяти 21-й, да. До кормушки дорвався. Ні, виросли. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент тільки лінивий не краде, а Порошенко ніколи лінивий не був. Красти сам Бог велів. Ну і дійсно, під час війни заробляють. Хто заробляє, хто втрачає і так далі. Без цього не буває. Тому от така от ситуація. Да, проголосували, да, підтримка, да, що ви хотіли. Хоча я розумію вас, от якщо подивитесь відео для спонсорів, ну, зробите висновок відносно змін, які вони внесли, які не внесли. Коротше, розберетеся. Тому що, як розумію, на сьогоднішній момент це болюче питання, болюче. Тим паче, я бачу, що не вспіли цей закон проголосувати, як тут зразу експерти. Знаєте, мені дуже цікавить експерт, знаєте, сержант військово-морських сил, військово-морських обладнань. Інтерв'ю дає, розповідає, господи, милості. Ну що він тямить, сержантик, господи? Звертаю вашу увагу, що я дуже добре знаю історію, тому розповідаю для всіх. Значить, дивіться, під час війни мобілізація завжди йде погано. На початку війни, да, є ейфорія, є дуже багато бажаючих повоювати. Це будь-яка війна, будь-яка. Перша світова, друга світова, ну, ви, напевно, чули, що були моменти, коли деякі молоді люди зі школи приписували собі пару років йшли добровольцями під час Другої світової війни. Було таке, було, не заперечую. А потім була ситуація, коли НКВД приїздить,
І фактично на базарі всіх молодих людей бере і мобілізували. Таке було. Да, що ви так дивитесь? Да? В Радянському Союзі, да. Те ж саме. Те ж саме було в Англії, те ж саме в Франції, те ж саме в США. Ну там трошки по-іншому в США, але там теж були моменти, коли фактично ну, воювати, незважаючи те, що вроді би США далеко, не дуже багато було. Не дивитись. Взагалі зрозуміти, коли війна починається, да, це ейфорія є. Чому? Ну всі якось впевнені, що війна як кіно. А в кіно вона красива. А потім, коли вона ну, продовжується, всі розуміють, що це не кіно, що це тяжко, що це безглуздо, що це кров, це смерть. І дійсно мобілізація йде тяжко і в всіх країнах, і в Україні, і в Росії. Різниця полягає в тому, що якщо в Україні от закон про мобілізацію обговорюють, піаряться, виступають, лають, молодці. Я вже лають воєнкомів, ТЦК, всіх, молодці. Показують зловживання, порушення, молодці, молодці. А в Росії це все є, але помалкивають, тому що за таке можуть посадити. І садять. Ну там навіть був випадок, коли хтось, ну, навіть так, гастарбайтерів якихось затримали російські воєнкоми, відео виклав, вліпили термін, посадили. Отак. Так що Росія аналогічна ситуація. Да, там нема, є мобілізація Росії. Називається контрактники. Тобто, ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, оця традиція обманювати, прикручувати, видавати одне за інших, ну це ж будь-якої диктаторської владі завжди така ситуація. Знаєте, що хочете? Ну, ви хочете сказати, що Росія хоче воювати? Да ні, да за гроші не хоче воювати. Така от ситуація. Що далі? Війна. Війна продовжується, мобілізація продовжується, але звертаю вашу увагу, для війни головне не мобілізація, а що правильно? Зброя. Оце основне. Розумієте, мобілізувати можна мільярд. Що толку? Зброя потрібна. Тому коли говорять, що от мобілізація, у нас на сьогоднішній день мобілізація невелика і по великому рахунку у нас надлишок мобілізований. Надлишок. Ще це слово. У нас не вистачає зброї. Прямо розумієте це слово. Ні, ну автоматів вистачає, але це не армія. Розумієте, армія з автоматами це не армія. Сучасна армія навіть, ну давайте з дронами більше. І тому у нас дійсно склалася така ситуація патова, коли генерали з трусів випригають, кричать мобілізація! А економісти говорять, люди добрі. Ну візьміть калькулятор! Порахуйте! Безталіч став! У вас надлишкова мобілізація, ви можете демобілізувати половину і вам вистачить. Де? Хватить красти! Я ж розумію, що списувати на мільйон легше. Тому і вам мобілізація хочеться. Ай засранці. Оце точно засранці. Ну що поробиш? Порошенко краде, всі крадуть. А війна продовжується. А ви продовжуєте дивитись мої відео. Тому що тільки на моєму відео ви знаєте правду. От така ситуація. Ну і не забувайте ставати спонсором мого каналу. Дякую за увагу. Все найкраще. До побачення. Вітаю вас. Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу. Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.